Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські нібито опозиційні видання хочуть показати строковиків як жертву, але замовчують, що ті беруть участь у обстрілі мирних населених пунктів України. Наразі військові частини і строковикам заблоковані їхніми рідними. Батьки російських строковиків скаржаться, що їхні діти без підготовки охороняють білоруський кордон уже півроку. Про це повідомляє російське видання 7 на 7. Родичі нарікають, що формально строковики не перебувають у зоні бойових дій, відповідно компенсації за поранення чи родичам загиблих немає. Хлопці гинуть, отримують поранення і не отримують жодного статусу, жодних пільг, нарікають претенденти на білі лади. За інформацією видання, від початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація на кордоні загинули щонайменше 7 російських строковиків. Ви думаєте, що ми зараз будемо всіх і проклинати? Помиляєтеся, ми любимо Росію, звинувачувати когось не в нашій владі, відповіла журналіста мати одної з строковиків на ім'я Олег, який нібито загинув у Шебекіно Білгородської області. Деякі матері розповідають, що їхнім синам призначали військові спеціальності, які не відповідають їхній підготовці. Наприклад, мати одного з юнаків повідомила, що сина нібито призначили медиком, хоча він навіть не знав, що таке аспірин та ножпа. Я кажу: «Синочко, я так за тебе боюся». Він: «Мам, я сам боюся, тут так страшно. Ми сільські, ми витривалі. З 8 років уже господарство було на ньому, і худоба, і сніг, і дрова. Щоб з його вуст почути "я сам боюся", — каже Марина. Мати одного з російських строковиків, що служить у Валуйках, Білгородська область. Матері строковиків здебільшого бояться скаржитися, адже командири там жесть. Анастасія, 19-річний хлопець, якої служить на кордоні в Шебекінському мікокрузі Російської Федерації, розповіла, що батьки мають годувати інших строковиків та командирів, а командири і випивають, і займаються рукоприкладством. Вчора, 23 травня, російський телеграм-канал «Астра» повідомив, що 18-річного строковика з Карелії було поранено в Білгородській області внаслідок прориву російських добровольців. Російські нібито опозиційні видання замовчують, що строковики РФ, яких намагаються виставити мирними юнаками та жертвами, беруть участь у обстрілі мирних населених пунктів України у Сумській, Чернігівській та Харківській областях, де немає лінії фронту. Від рук таких дітей та їхньої артилерії гинуть мирні українські жителі, зокрема неповнолітні. За останніми даними, під час останнього рейду РДК та Легіону Свободи загинуло 11 строковиків, ще 19 отримали поранення. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!